Добрий день, я Антоніна Мітлош і в ефірі програма «Поради психолога». У сьогоднішній програмі ми будемо говорити про панічні атаки. Адже чимало запитів до фахівців стосується саме панічних атак. З початком війни звернень з цією проблемою побільшало. Ми розберемо, що саме відбувається з нашим організмом під час атаки, чому відбуваються ці зміни і як впоратись з панікою. То що ж таке панічна атака? Це короткий напад відчуття жаху. Зазвичай триває від 3, 5 і до 30 хвилин, а іноді може тривати і до години. А що характерно для панічної атаки? Під час паніки виникає сильний неспокій і страх. Атака починається раптово і несподівано. Триває відносно коротко і відчуття доволі інтенсивні. Під час панічної атаки здається, що має статися щось жахливе. У людей в цьому стані виникають різні страхи. Ну, наприклад, може здаватися, що людина зараз помре або збожеволіє. Самі ж по собі панічні атаки – це явище доволі поширене. Ну, приблизно кожна десята людина хоча б раз в житті пережила панічну атаку. Декого панічні атаки через якийсь час зникають, у інших же це явище може тривати доволі довго. Тобто панічні атаки можуть повторюватися доволі тривалий період часу. Варто пам'ятати, що самі панічні атаки не загрожують нам, від них не вмирають. Водночас не варто нехтувати цією проблемою. Адже якщо проблема не зникає і дошкуляє, то таки варто звернутися до фахівців за допомогою. Панічні атаки проявляються у нашому тілі, у наших думках та у поведінці. То які ж тілесні відчуття виникають? Серед симптомів у тілі найчастіше зустрічається відчуття сильного і прискореного серцебиття, часте дихання, відбувається гіпервентиляція легень, відчуття браку повітря і неможливість зробити повний вдих, біль у різних частинах тіла, найчастіше у грудях, нудота може бути, неприємні відчуття у горлі, запаморочення, відчуття, що ніби от можеш знепритомніти, також відчуття поколювання та мурашки, тремтіння, припливи крові до обличчя та пітливість, відчуття нереальності та віддаленості від усього, що є навколо, відчуття втрати контролю над ситуацією. Окрім цих тілесних симптомів, у людини виникають тривожні думки про те, що може статися, наприклад, інфаркт, що вона зараз впаде, чи задихнеться, чи що її знудить, та багато інших думок про те, що станеться щось жахливе. Ці думки в момент панічної атаки здаються реальними, але вони насправді не є реальними і лише посилюють страх. І ще ми говорили, що панічні атаки також проявляються на поведінковому рівні. Тож, як найчастіше поводиться людина під час епізоду паніки? Зазвичай вона намагається втекти в те місце, яке вважає більш безпечним. Загалом поведінка уникання доволі поширена в таких ситуаціях. Також люди під час паніки намагаються вдаватись до таких дій, які можуть допомогти відчути безпеку. Ну от, наприклад, намагаються за щось схопитись, так, щоб не втратити свідомість, або лягти, щоб не стався інфаркт, або ж вибігти на вулицю, ну, щоб не задихнутись. Панічні епізоди неприємні, проте вони є таким крайнім вираженням нормальної реакції страху. А страх допомагає нам вижити. Адже типовується реакція «нападай, втікай, замри», про яку ми вже з вами згадували неодноразово в наших попередніх випусках. І під час панічної атаки відбувається активація цієї системи, хоча реальної загрози немає. Тобто відбувається збій. Британський психотерапевт Девід Вестбрук порівняв цей процес із сигналізацією автомобіля. Сигналізація виконує функцію захисту від злодіїв. І коли є загроза, ну от, наприклад, хтось хоче викрасти автомобіль, так, наш, або нашкодити автомобілю, то вона спрацьовує. Проте іноді відбувається збій. І сигналізація спрацьовує, коли ж реальної загрози немає. Наприклад, поруч з вашим автомобілем проїхав інший автомобіль. Буває таке, або ж кішка вистрибнула на автомобіль, або ж на дворі негода і від сильного пориву вітру спрацювала сигналізація. От щось подібне відбувається і під час панічних атак. Окрім того, від чутливої активації сигналізації автомобіль не ламається, як і наш організм, який здатний впоратися зі страхом.
Та й страх нам потрібен для того, щоб захиститися і вижити, а не нашкодити. Чому ж виникають панічні атаки? Насправді про причини відомо нам мало і однозначної відповіді наразі немає. Але вчені помітили, що в людей, які більше за інших переживають за здоров'я, а також в тих людей, які перебувають у стресі, або переживають певні життєві труднощі, ну або ж мають депресію, то панічні напади трапляються частіше. То що ж робити, якщо виникають панічні атаки? Якщо у вас сталася одна панічна атака, то до лікаря йти не потрібно. Проте, якщо панічні атаки є регулярними і тривають більше 15 хвилин, а також виникає страх, і що панічна атака знову може повторитися, і цей страх починає продукувати всередині таку надмірну кількість тривоги, то таки варто звернутися до лікаря. Адже тоді вже мова йде про панічний розлад, який суттєво впливає на якість життя. Фахівець проведе обстеження для того, щоб з'ясувати, чи ці симптоми не стосуються фізіологічних проявів інших хвороб і призначить лікування. Це може бути як медикаментозне, так і психотерапевтичне лікування. Зазвичай з цим гарно працює когнітивно-поведінкова терапія. Як же впоратися з атакою? Серед офіційних рекомендацій є такі. Ну, от, зокрема, спробувати перевести фокус уваги з внутрішніх відчуттів у тілі на зовнішні об'єкти та стимули. Наприклад, зробити вправу 5, 4, 3, 2, 1. Ми вже про неї говорили з вами. Порахувати 5 предметів, які вас оточують. Відчути на доторк 4 предмети, так взятись за них. Зосередитись на 3 звуках, які ми можемо почути навколо себе. Спробувати відчути 2 запахи. А також один смак. Ну, наприклад, можливо, з собою є людяники. Також можна пригадати свій улюблений запах. Там прянощі, парфуми чи ефірну олію. Або ж мати його з собою, якщо ви знаєте, що у вас іноді трапляються атаки. Також серед рекомендацій нагадувати собі, що це тимчасовий епізод і що незабаром він завершиться. Адже вчені з'ясували, що робота з думками є одним з ключових елементів попередження паніки в майбутньому. А схильність до катастрофізації, коли ми накручуємо себе, насправді суттєво підвищує тривоги. Тож варто кинути виклик думкам і працювати з ними. Також рекомендують стабілізувати дихання, дихати повільно і спокійно, зробивши акцент на видиху. Це допоможе запобігти гіпервентиляції легень і запамороченню, яке виникає. Тож спробуйте знайти свої дієві способи стабілізації, які будуть підходити саме вам. І це важливо. Сьогодні ми говорили про панічні атаки і про панічний розлад. Пам'ятаємо, що панічна атака – це короткий напад відчуття жаху. Епізод проявляється у тілесних відчуттях, у наших думках та у нашій поведінці. Самі по собі атаки не шкодять людині і є частиною захисного механізму. Робота з думками – один з надієвіших способів впоратися з панічними атаками у перспективі. Нагадую, що ви можете написати своє запитання та надіслати нам на скриньку, і ми спробуємо відповісти на них. Бережімо себе та пам'ятаємо, що наше психічне здоров'я у наших руках. На все добре!